Сучасний герб шостки був затверджений у 1998 році. Він має форму щита, розділеного хвилеподібною лінією. А його автором є український художник Павло Сабінін. Волнообразна така лінія розділяє даний фон на серебристий і на голубой фон, який, значить, характеризує те, що ми знаходимося на берегу рік. Це Шостки і Десни. Вот. В нижній частині знаходиться козацька пороховниця, і в верхній частині знаходиться, значить, шестеренка і, как би, намотана на барабан пленка в виде цифри 6. Існуючий прапор Шостки представляє собою двоколор. В верхній частині його голубой фон, в нижній частині його зелений фон. І на фоні цих двох цвітів, значить, розположен герб. Проте ці геральдичні символи втратили свою актуальність, відколи утворилася Шосткинська об'єднана територіальна громада. Тож міська влада оголосила конкурс на створення нового герба та прапора. Подавати свої ескізи геральдичних символів до кінця грудня можуть всі бажаючі. Не обов'язково професіональні художники, не обов'язково професіональні архітектори, скульптора або творчі дизайнери там прочі. Це може будь-який громадянин предложення свої, навіть в письменній якійсь формі, навіть в якомусь, от руки нарисовано в чертежики. Вот. Головне, щоб була ідея там заложена. Ескізи герба та прапора повинні відображати характерні особливості громади, а також передавати її унікальність. Головне, щоб була ідея. Креативна, сучасна, учитуючи традиції даного, даної території, вот. Ну і з елементами того, що було раніше. Потому что все-таки исторически вот эта геральдика, она несет с собой энергетику из прошлого. И она как бы должна присутствовать каким-то образом. Презентабельні і обов'язково з історичним підтекстом. Саме такими, на думку містян, мають бути нові геральдичні символи. Вони мають якось показувати нашу історію і нашу якби прив'язку, любов до України. Мені здається, більше з історії, щоб більш пов'язані були. Ну що, зараз молодь просто вся різна. Мені здається, смисла немає робити щось молодіжне. Може, ти не іменно шустка, але все одно щось ж зв'язане з нашою країною. Може, десь там повинно виділятися шустка. Я вважаю, для свого міста має бути найкраще. Роботи можна надіслати поштою або подати безпосередньо до Шосткинської міської ради за адресою вулиця Садовий, бульвар 14. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.